Параграф 38. чинники середовища життя на планеті Земля. Поняття про середовище життя з усіх планет сонячної системи. Життя існує лише на Землі. Тут є всі необхідні умови повітря, вода, достатньо світла і тепла. Одні організми живуть у воді, інші на суходолі чи у ґрунті. Умови, в яких живуть організми, називають середовищем життя. На порівняно невеликій площі на суходолі обабіч екватора мешкає набагато більше організмів, ніж на всьому материку Антарктида. Чим це можна пояснити? Поблизу екватора вдосталь світла, тепла і вологи. Ніколи не буває зими. В Антарктиді світла і тепла обмаль. Літо коротке і холодне, тобто умови життя в районі екватора набагато сприятливіші для організмів. Усе те, що впливає на організми і своєю дією сприяє або заважає їх існуванню та розселенню, називають чинниками середовища життя. На організми впливають чинники неживої природи це освітленість, температура, повітря, вологість для багатьох організмів наявність питної води. Крім чинників неживої природи, організми зазнають впливу інших організмів. То обізнаний, з вирощуванням картоплі, той знає, що жуки і личинки колорадських жуків живляться її листям. Крони дерев заважають сонячному світлу проникати до трав'янистих рослин, що ростуть під ними. Деякі тварини розносять насіння рослин, що сприяє їх розселенню. Птахи, які живляться комахами, оберігають сад від шкідників. Усе це приклади впливу чинників живої природи на організм. Безпосередній вплив людини на організм теж є чинником живої природи. Людина створює заповідні території для збереження і примноження організмів. Наприклад, як би не було створено сприятливих умов для життя зубрів, їх сьогодні не залишилося б у живій природі. Безконтрольним полюванням на тварин та виловом риби людина негативно впливає на середовище життя організмів, де далі відчутнішим стає вплив господарської діяльності людини. Прокладання доріг, вирубування лісів на великих площах, зведення гребель несприятливо позначаються на умовах життя організмів, які там мешкають. Різноманітні чинники середовища життя організмів можна об'єднати у три групи: чинники неживої природи, чинники живої природи, господарська діяльність людини. Освітленість як чинник неживої природи. Цей чинник неживої природи визначає добові, місячні та сезонні зміни у поведінці більшості тварин, а також їх здатність орієнтуватися у просторі. Тварини, які мають добре розвинені органи зору, успішно добувають їжу у світлий час доби. Наприклад, ластівки активні вдень і відпочивають уночі, коли світла обмаль. Кожани навпаки вилітають зі своїх схованок після настання темряви. Людині та багатьом тваринам світло потрібно, щоб бачити предмети довкола себе. Як ви вже знаєте, під дією світла рослини утворюють органічні речовини з неорганічних. При цьому виділяється кисень, необхідний для існування тварин і людини. Світло впливає на ріст цвітіння і плодоношення рослин. На освітлених сонцем місцях ростуть світлолюбні рослини, сосна береза волошка, а ті невитривала папороть росте в затінку. Температура. Особливе значення в середовищі життя організмів має температура. Від неї залежить перебіг хімічних явищ, що постійно відбуваються в тілах живих істот. У різних куточках землі тварини і рослини потребують неоднакової кількості тепла. За помірної температури добре почуваються багато організмів ластівки, шпаки, береза, дуб, бузок. Найвища температура, при якій існують деякі бактерії, становить близько плюс 100 градусів Цельсію. Пінгвіни мешкають при температурі, що буває нижче мінус 50. Деякі ящерки можуть витримувати температуру близько плюс 50, проте для більшості видів тварин температура середовища плюс 40 і вище є несприятливою. Температура середовища має особливе значення для холоднокровних тварин. Вожів, гадюк, жаб. Вони активні лише в теплу пору року. Вологість. Значну частину маси тіла організмів становить вода. Рослинам вона потрібна для поглинання неорганічних речовин із ґрунту. Речовини до всіх органів рослини теж транспортує вода. Вона бере участь у процесах живлення рослин, отже, вологість повітря і ґрунту належить до важливих чинників середовища життя рослин. Жаби, дощові черв'яки який деякі молюски здатні жити тільки у зволожених місцях. А для багатьох організмів, наприклад, риб, медуз, водних рослин вода є середовищем життя. Без води не відбувається перетравлення їжі у тварини людини. Потрібну їм воду вони отримують із пожитою їжою або під час водопою. Повітря. Більшість організмів дихають киснем, що міститься в повітрі, тому наявність достатньої кількості повітря є важливою умовою життя вуглекислий газ, що входить до складу повітря, потрібний рослинам для живлення, проте збільшення його кількості гальмої процеси дихання негативно впливає на життя організмів. Для організмів мають значення вологість і температура повітря, тому їх не випадково називають у прогнозах погоди. Освітленість, температура, вологість, наявність повітря є визначальними чинниками неживої природи, що впливають на живі організми.